От наша остання надія. Анастасія Степашко представляє Україну у фіналі у вазі 68 кілограмів плюс. В суперницях у неї Сохіла Абу Ісмайль, непроста єгиптянка, яку втім віримо, що наша співвітчизниця таки подужає. Достатньо титулована, непроста єгипетська спортсменка Сохіла Абу Ісмайль буде протистояти нашій українській каратеці. Втім, знову ж таки, Настя достатньо досвідчена, аби подолати і цей єгипетський етап. Ну і Микола Сіраковський, новоспечений тренер збірної України, головний тренер збірної України, зараз демонструє повагу своєму опоненту, якщо так можна сказати, з Єгипту. Ну і Настя Степашко, всі камери зараз прицілені на тебе, а ти, будь ласка, цілься у свою противницю. Анастасія Степашко зараз в боротьбі за золото етапу прем'єр-ліги. Червоний пояс, червона амуніція в українки, відповідно, сині кольори в її противниці. Ну і віримо те, що наслідок цього поєдинку зверху будуть не тільки сині, але й жовті кольори в одному прапорі. Розпочинає достатньо обережно Анастасія Степашко. Єгиптянка дещо вицілює українку і діє теж максимально виважено та обережно. Наша Настя нікуди не поспішає. Їй цього не треба. Вона в нас дівчина розумна. У неї, я вважаю, хороший бійцівський IQ, який треба зараз реалізовувати сповна. Команда Яме лунає з Устрефері. Цілком виправдано в 40 секунд. Практично без жодних дій, за що, власне, дівчата і будуть винагороджені попередженням по другій лінії за пасивність. Чукоку, попередження номер один по другій лінії. Продовжуємо. Знову ж таки, в нас вже сьогодні золото Аніти Серьогіної, золото Галі Мельник і ще може бути золота нагорода для Анастасії Степашко. Настя може, я в цьому зовсім не сумніваюся. Зараз непростий епізод, але Анастасія таки викрутилася, не дала пробити свої противниці, але треба бути дуже обачною. Єгиптяни сьогодні не пробачають. Знову ж таки, за рівних умов ми вже бачили, що може бути, коли, здавалося б, наш Ризван Талібов виглядав непогано. Але все ж таки за хантеєм, за рішенням суддів, українець таки поступився, тому бажано до рішення суддів не доводити і вирішувати свою справу в основний час. Казують зараз Насті, аби та не стояла. Єгиптянка зараз здійснює свою атаку, але скоро що таки не дістає до голови своєї противниці. Ні, не буде тут балу для єгипетської спортсменки, хоча епізод був дещо страшним. Здавалося, що якісь лічені сантиметри лишаються до того, аби єгиптянка таки влучила до голови української каратистки. І ще атака в виконанні єгиптянки. Настю, треба жвавіше. Настю, віримо в те, що тобі все під силу, але хочеться трошки більш активної роботи, принаймні поки що єгиптянка частіше вистрілює зі своїми ударами, а значить частіше може буде й претендувати на набрання тих чи інших оцінок. Рухається Настя, але поки що практично без ударів від українки, одна хвилина до кінця лишається. Єгиптянка все вичікує, хоча раз по раз і завдає своїх ударів. От зараз атака! Але без набраних балів. Не оцінили цей епізод судді. Єгиптянка ще раз іде вперед. Настя поки що не пропустила, але і не заробила очок. Втім, будуть іще нагоди. Зараз єгиптянка вкотре вилітає на українку. І треба ловити противницю з цими епізодами, як-от можливо зараз. Микола Сіраковський миттєво реагує. Вважає наш керманич, що Анастасія Степашко таки може претендувати на один бал в цьому епізоді. І мені, чесно кажучи, також так здалося, що Настя таки поцілила в голову своїй противниці. Дивимося епізод іще раз. Ну, такий момент, що можна дати бали Анастасії Степашко. Але нагадую про те, що змагання відбувається в Єгипті. У суперницях єгиптянка, тому на схильність долі і суддівських рішень нам годі сподіватися, але все ж таки Анастасія Степашко виходить уперед. 1-0 рахунок. Молодчина Микола Сіраковський, який помітив цей епізод.
і миттєво здійнявся на ноги з табличкою Video Assistance Referee. 1-0 рахунок, Анастасія Степашко попереду, заключні 30 секунд до кінця цього протистояння. Єгиптянка вже так нахабно йде вперед, треба зараз контролювати всі дії своєї противниці нашій Анастасії Степашко, тому що знову ж таки десь уже поруч залинчить цей приємний звук золота. Тим часом єгиптяни таки претендують на набрання одного балу, на думку принаймні секунданта. Їм є на що претендувати, чи навіть на два бали, тут питання таке. Ну от є спроба удару поцілити в тулуб, невдало, невдало, звісно, що невдало. Рахунок зберігається 1-0 на користь української каратеки. А тут таки дістає єгиптянка до голови українки. 1-1. 1-1, і треба зараз не намагатися втримати рахунок. Треба зараз Насті теж включатися в роботу, жвавішати у своїх спробах. І, звісно, що бути дуже обачною з цими наступами у виконанні єгиптянки. Невже знов? Невже знов бал для єгипетської каратеки? Саме так. 2-1 стає рахунок. Єгиптянка наразі попереду, але у Насті ще є час. Микола Сіраковський зараз каже про те, що українка також претендує на одне очко в цьому епізоді. Дивимося, ні, миттєве рішення у виконанні асистентів рефері. Більше такий момент був пригальмувати темп поєдинку, дати Насті бодай хвильку на перепочити, щоб та вже з новими силами вступила до продовження цієї баталії. Анастасія Степашко зараз пресингує свою противницю, треба заходити зі своєю атакою Анастасії. Степашко вперед, Настю, давай останні секунди, 5 секунд, Настю. Остання буквально атака, єгиптянка обороняється і вилітає за межі татамі. Єгипетська каратистка, так, буде третє попередження по другій лінії для єгиптянки, втім воно вже особливої ролі тут не відіграє. Чи ні? Останні дещиці, секунди і все. Все. Єгипетська каратистка Сохіля Абу Ісмаїль забирає золото. У Анастасії Степашко срібло на етапі прем'єр-ліги в Каїрі. Вітаємо Настю з цим результатом. Хоча, звісно ж, всім хотілося більшого, але все одно це блискавичний показник роботи нашої співвітчизниці.